Ця світловолоса жінка ще зі шкільної парти мріяла малювати. Та батьки переконали її обрати технічну спеціальність. Все своє життя вона прагнула взяти у руки пензель. Та лише після виходу на пенсію її бажання набуло реальних обрисів. Якраз тоді при художній школі організували групу для її однолітків. І жінка ризикнула спробувати. По телебаченню сказали, що відкриваються приватні курси в школі художній. І запрошують, хто має бажання. І в мене з'явилось це бажання. Не все вдавалося відразу, каже пані Людмила. Та коли опускалися руки, на допомогу приходили колеги по цеху. Підбадьорювали та надихали. Серед них була і значно молодша за неї художник-аматор Наталя. Коли пішла Людмила Романівна, вона дуже переживала, тому що вона от малювала, вона дуже гарно малювала олівцем, але взагалі не вміла ніколи, взагалі не брала фарб до рук. Дуже важко, коли ти сам. Але коли є такі от біля тебе люди, які тебе підтримують, допоможуть. Для цього ми і працюємо таку групу. Прагнення жінки займатися улюбленою справою підтримувало і сімейство. Це було важливим, адже родина живе в селі і має неабияке господарство. Та чоловік зауважує, що після вправ за мольбертом у дружини наче виростають крила. Її це натхнення, це задоволення, яке вона отримує від цієї праці, вона потім переносить на всі інші роботи. Тримати пензель вчив її, а заразом ще понад сотнію однолітків, колишній керівник художньої школи Анатолій Мартиненко. А коли його не стало, естафету перейняв викладач школи Анатолій Іваненко. Художник каже, що уроки для людей поважного віку мають свою специфіку. Тут ти придивляєшся більше до конкретної людини, от, і намагається не загнати її в русло якесь таке традиційне чи одне для всіх, а старайся підтримати саме її якусь творчу особистість. На цій першій персональній виставці три десятки картин – натюрморти, квіти, сільські пейзажі. Всі вони створені за два останні роки. Та окрилена здійсненням власної мрії жінка продовжує малювати. І планує вже в скорому часі представити на суд глядача виставку картин, присвячених старовинним куточкам Рівного. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».